Шеф, шеф, кулек дай. Дай кулек, брат. Не задержалась, а то и взял бы. Сынок, подай мне, сынок. Сынок. Кулек дай, шеф. Сынок, дай, я с палкой. Сыночек, дай. Шеф, дай кулек. Сынок, дай. Радость. Мы даже пирожков напекли. Как раз получилось, что они к нам подъехали, и мы угостили тазиком пирожков. Легче стало. Главное, что с неба ничего не прилетало. Це дійсно поворотна точка війни, тому що вона показує мотивованість і силу української армії. Попри те, що Росія на сьогодні переважає у кількості зброї. Ми зараз знаходимося в камері, які утримали людей. Люди на стінах писали кількість діб, скільки вони тут провели, як бачите. Один написав 72 суд, вибрався на огонь. А я тобі не знала, що... Коли ми зайшли сюди, воно було лучше, що буде на зараз. Гаубицы эти, танки стреляли. Ну, с огорода у нас танки были и стреляют. Это ужас. Уши лопаются от этих выстрелов. И пережить, конечно.